Доброго дня, друзі. Брифінг присвячений викриттю пропаганди та фейків держави-агресора. Починаємо із заяви посадової особи Росії, міністра Лаврова, в інтерв'ю французькому телеканалу ТФ1, де він пояснює відсутність суттєвих успіхів Росії під час агресивної війни проти України тим, що начебто вони бережуть цивільну інфраструктуру. Цитата за російським державним ресурсом «Росія-1». Лавров заявив, сроки спецоперації Росії на Україні обусловлені приказом категорично избегать ударів по гражданській інфраструктурі. Це є брехнею. Саме цивільна інфраструктура найбільше потерпає від дій Росії. Згадайте, зруйновані школи, дитячі садки, лікарні та палаци культури. Остання атака проти палацу культури в Лозовій, яка нічим не може бути виправдана. З моменту початку агресії в Україні загинуло понад 240 дітей. Після цього російське чиновництво ще має нахабність сказати про те, що вони бережуть інфраструктуру на території України. Це просто окозамилювання, щоб пояснити відсутність прогресу в ході цієї війни, що зумовлено активними оборонними діями української армії, за що їм уклін. Тим часом самі Росії намагаються вигадати контрнаративи після того, як Українська православна церква Московського патріархату оголосила про своє бажання розірвати зв'язки з столицею держави-агресора та з місцевим патріархом Кирилом. Вони намагаються на окупованих територіях створити уявлення про те, що начебто Українська православна церква Московського патріархату перебуває в зв'язку з Москвою. В селі Разовка Запорізької області пройшли пам'ятні мероприятия к годовщине битвы на Калке, в ходе которых участники единогласно поддержали единство УПЦ и РПЦ. Зрозуміло, що такого роду повідомлення вони можуть продукувати лише на окупованих територіях і для того, щоб перебити той інформаційний посил, який йде від Української православної церкви Московського патріархату, таким чином створюють віддзеркалення цього інформаційного повідомлення. Коли церква повідомляє про намір розірвати з Росією, вони навпаки повідомляють про намір щільніше об'єднатися на окупованих територіях. Тим часом герой російської пропаганди, хлопчик Альоша, який вибігав з квітами зустрічати російські танки, які по території Білгородської області прямують на Україну, цей хлопець стає для Росії ключовим активом пропагандистських дій. Зокрема, цей Альоша тепер не просто герой обгорток шоколаду, але його навіть взяли в ряди так званої юн-армії. Як повідомляє російський державний канал Russia Today, в церемонію просвіщення провів начальник головного штабу движення Нікіта Нагорний. Таким чином вони, російські агресори, намагаються знайти більш гуманне обличчя для своєї військової операції після того, як їм не вдалося реалізувати це за допомогою бабусі, яка з червоним прапором начебто виходила зустрічати окупантів, а потім зреклася цих дій і навпаки звинуватила російську владу в руйнуванні власної оселі. Продовженням цього дійства стала гігантська за своїми розмірами георгіївська стрічка, яку виклали у вигляді букви Z. Лише вдумайтесь в ці масштаби. Довжина полотнища 300 метрів, ширина 7,5 метрів. На сьогоднішній день це найбільша георгіївська стрічка в світі, повідомляє Росія-24. Цю стрічку розгорнули ті самі юн-армійці, тобто актив пропагандистської російської держави, який вони використовують в медіасередовищі, щоб придати дитяче обличчя цій війні. Ну а масштаби і гантоманія, георгіївська стрічка у вигляді букви Z лише вкотре наштовхують нас на аналогії з нацистською Німеччиною, де вдавалися до аналогічних пропагандистських трюків. Тим часом посадові особи держави-агресора виправдовують свої дії по блокуванню українських портів та неможливості українським аграріям продати свій врожай за кордон, тим, що начебто вони піклуються про добробут самих українців. Зокрема, спікер Державної Думи, тобто людина, яка входить в найближче коло політичного керівництва Росії, в своєму інтерв'ю на Russia Today заявив:
Вивозити зерно ні в коєму случаю нельзя. Наше українське зерно з нашої української території. Вони беруть на хабство це коментувати. Як вони це пояснюють? От этого пострадають самі українці. Необхідно вначале понять, який баланс в стране по продовольству сложиться після уборки зернових осінь. Ну, по-перше, Україна є незалежною державою. Вона не потребує порад з боку посадових осіб Росії, який баланс складати, коли і в який спосіб піклуватися про власне населення. А по-друге, українські врожай годує не тільки Європу, але й інші континенти, зокрема африканські. І блокування цього врожаю призведе до глобальних проблем не на території якраз України, а на території найбідніших країн світу. А Україна завжди була і є, буде з зерном. Українці голодувати точно не будуть. А от голод буде глобальний через дії держави-агресора. Ну і як же не згадати про традиційний пропагандистський вкид, який Росія здійснює кожного дня про начебто біохімічні лабораторії та створення хімічної зброї проти слов'янського етносу, як вони про це заявляли устами найвищих посадових осіб, включно з президентом. Зокрема, на своєму брифінгу начальник російських військ хімічної безпеки Кирилов заявляє про біолабораторії, але не тільки на території України, але й в Нігерії, в Африці. І саме через це, начебто, в світі виникла віспа мавп. Намагання створити цей наратив про біохімічну зброю, від якої Росія рятує весь світ, тепер призвела до пошуку нового ворога ще й на африканському континенті. Тут можна лише нагадати, що навіть російські хіміки та біологи назвали маячнею заяви своїх посадових осіб про начебто підготовку та створення в Україні хімічної зброї. Це типова російська брехня. Ну і наостанок чергове намагання російських пропагандистів постати в образі таких собі друзів України, зокрема Маргарита Сіманян, яка і очолює цей холдинг «Раша Тудей» РІА Новості. Вона опублікувала в себе в телеграм-каналі, що начебто вона все життя використовує слова української мови, при цьому називає їх «кубанською балачкою». І, зокрема, каже, що вона слово «спасіба» перекладає як слово «будь ласка». Можна порадити російським пропагандистам, коли ви намагаєтеся в чергове виправдати свої агресивні дії, показати якийсь там зв'язок з Україною, хоча б вивчить базові правила української мови. «Спасіба» – це не «будь ласка», це «дякую». А я вам дякую за те, що ви дивилися цей брифінг і за те, що ви розповідаєте іншим про ті пропагандистські кліше та фейки, які використовує Росія для того, щоб виправдовувати свої злочини проти України та всього світу. Мій заклик – не вірити російським медіа, довіряти українським засобам масової інформації, українським військовим та українському політичному керівництву. До зустрічі!